Всім привіт! З вами інформаційний тижневий «Коспорт». Сьогодні у нашій програмі. Юрнівський баскетбольний клуб «Хімік» програє чвертьфінальну серію плей-офф Кам'янському «Прометею» та закінчує чемпіонат на шостому місці. Чоловіча збірна Одеси з регбі-15 громить на власному полі київську «Дарницю» в рамках четвертого туру чемпіонату України у вищій лізі. Одеський «Чорноморець» у Волочиську мінімально поступається місцевому агробізнесу. Футбольний клуб «Реал Фарма», граючи півтора тайму у більшості, крупно поступається вдома Таврії Сімферополь. А тепер про ці події докладніше. Южнівський баскетбольний клуб «Хімік» завершив свої виступи у поточному сезоні чемпіонату України серед чоловічих команд Суперліги. У чвертьфінальному протистоянні стадії плей-офф зі спортивним клубом «Прометей» підопічні Віталія Степановського тричі програли своєму супернику. Як наслідок, вибули із подальшої боротьби за медалі. Після двох невдач «Хіміка» у Кам'янському, де наша команда програла 69-82 та 79-91, суперники переїхали до міста Южного, в якому 19 травня відбулося третє і, на жаль, останнє протистояння цих двох клубів. Незважаючи на фактор домашнього майданчику та гарячу підтримку місцевих болівальників, южнівські баскетболісти знову не зуміли скласти гідну конкуренцію своїм опонентам, поступившись не тільки в самому матчі 63-81, але й у всій чвертьфінальній серії 0-3. Да, ну, во-первых, хотел бы извиниться перед нашими болельщиками, перед нашим руководством. Наверное, это ещё началось до середины сезона, так сказать, до шаг назад сделаем, да, когда мы проиграли там 5-6 игр и не получили преимущество своей площадки еще тогда. Да не в последних этих играх, которые мы выигрывали, да, а, наверное, еще тогда это было. Ну, за это, наверное, и поплатились, так сказать. Извиниться хочу перед всеми, потому что да не показали должного характера, да проиграли в сухую, хотя должны были дома мы выигрывать. Что касается по этой игре, то сегодня в сухую проиграли игру один в один. Индивидуально, за «Прометей», наверное, из этих 80 очков, наверное, 40 забили, да, просто на индивидуальных качествах. Поблагодарить наших болельщиков, которые помогали нам в сегодняшней игре. Как сказать правильно, когда у нас немного не получалось, они все равно в нас верят, они поддерживают нас, и эта поддержка очень ощутимая для нас. Второе, по сегодняшней игре и вообще по серии в целом уже, наверное, нет смысла ничего говорить. Поздравлю «Прометей» с выходом в полуфинал. Вот, и пусть победит дальше сильнейший. Подводить какие-то итоги сезона и всего остального сейчас на горячую голову, я думаю, что это нет смысла. Хочется просто сказать огромные слова благодарности игрокам за терпение, труд, за то, что всегда оставались единым целым, за то, что всегда бились до последнего, несмотря на все трудности, которые у нас были, есть. Я благодарен им за то, что мы были действительно командой до последнего броска. Спасибо им большое. Спасибо также руководству клуба, которое делает все возможное для того, чтобы клуб сохранился, клуб существовал. Большое им спасибо, что они всегда рядом, тоже помогают. И я надеюсь и верю в то, что «Хімік» будет. Таким чином, поточний баскетбольний сезон южнівський «Хімік» завершив на підсумковій шостій позиції в чемпіонаті вітчизняної суперліги. Але при цьому не треба забувати, що підопічні Віталія Степановського стали володарами Кубку України. Тобто без трофею баскетбольна команда Одеського припортового заводу не залишилася. У неділю, 16 травня, на стадіоні «Академія спорту» відбулася зустріч четвертого туру чемпіонату України з регбі-15 серед чоловічих команд вищої ліги. В гості до збірної Одеси завітав столичний регбійний клуб «Дарниця». Незважаючи на те, що із-за карантинних обмежень два попередніх тури підопічні Романа Кулаківського та Миколи Дилергієва вимушені були пропустити, що, напевно, мало позначитися на ігрових кондиціях наших хлопців, на матч проти киян, як показали майбутні події матчу, наставники збірної
Одеси налаштувала своїх підопічних самим найкращим чином. Були опасіння, дійсно, наші хлопці вже задіяні у багатьох командах і регбі 7, і суперліги в більшості. Ну, якби сама ціль вищої ліги – це дати їм більше ігрової практики. Були опасіння, ну, якби я з ними вместе тренувався, я їх тренував, я бачив їх, якби їхнє состояние. Єдине, що я переживав за ігрову дисципліну, в плані, що якби, у нас своє видіння на ігру, у нас свої тактики, ну, тактичні розбори, ми підстраюємося під суперника. Гра розпочалася з атак одеської команди, яка вже на 8-й хвилині відкрила рахунок у матчі 5-0. Таких вдалих спроб господарі поля в першій половині зустрічі зробили ще 4, двічі підкріпивши їх успішною реалізацією. Все це дозволило гравцям збірної Одеси ще до перерви зробити вагому заявку на перемогу в цьому протистоянні – 29-0. В антракті зустрічі тренерському штабу одеської команди, незважаючи на більш ніж комфортну перевагу в рахунку, вдалося зберегти бойовий настрій та мотивацію в стані своїх гравців, які на другий тайм вийшли такими ж зарядженими на перемогу, як і на першу половину. Ну, вони в першому таймі, да, якби достатньо легко переходили половину поля суперника. Єдине, що концовку немножко нам не понравилось, они сбились на такую ломовую игру, что нам не присуще. Мы как бы хотим, чтобы у нас был баланс между линиями. Вот. Ну, как мотивировать? Мы просили играть быстро, и начало второго тайма показало, что быстро, активно, что было видно, что соперник устал, немножко мы их вымотали, а потом начали просто играть быстро, скоростное регби, что мы от них и требуем. І знову основні події в другому ігровому відрізку матчу розгорнулися на половині поля київського клубу. Причому одесити продемонстрували завідну результативну синхронність, поповнивши свою командну скарбничку ще 5 вдалими спробами та однією реалізацією. За підсумками всього матчу, дублями в заліковому полі київського суперника відзначились Владислав Негру та Іван Чернишов. По однієї спробі на особистому рахунку Владислава Ломакіна, Валерія Кушніра, Георгія Львова, Віталія Падуста, Максима Падусова та Микити Самсонова. Крім того, Віталій Падуст успішно пробив 3 реалізації. Все це привело до більш ніж впевненої перемоги із бонусом в цьому матчі збірної Одеси з сухим рахунком 56-0. Сьогодні як би спробували ми дати таке давлення і нападаючим, і швидку ігру. От. Не все вийшло, але в цілому рисунок був. Завершуючі стадії ми були більш такими надежными уже. Ну и в защите основа, то, что мы хотим в защите, они становятся лучше организованные, ну и в таком хорошем, приятном смысле агрессивные и стараются постоянно давить на соперника, что с мячом, что без мяча. Здобувши вже 2 бонусних перемоги на старті нового сезону, збірна Одеси під керівництвом Романа Кулаківського та Миколи Ділергієва із 10 очками в своєму активі очолює турнірну таблицю команд чоловічої вищої ліги і з нетерпінням чекає на свої наступні матчі чемпіонату України. Все менше часом залишається до фінішу чемпіонату України з футболу у першій лізі. Позаду вже 26 турів змагань, але боротьба за 3 путівки до прем'єр-ліги продовжує загострюватися з кожним наступним матчем. Серед тих, хто прагне підвищитися у класі, є й одеський «Чорноморець», який свій черговий матч зіграв у Волочиську проти місцевого агробізнесу. В першому таймі відовічна Олексія Антонова перевершила свого суперника майже по всіх статтях, створивши достатню кількість моментів для взяття воріт в поля. Однак на перерву суперники пішли за нічийним рахунком на табло 0-0. Після 15-хвилинного антракту підопічним Олександра Чижевського вдалося вирівняти гру, після чого стало зрозуміло, що судьбу матчу може вирішити всього один точний удар. Він стався на 88-й хвилині, коли після гри рукою у власному штрафному майданчику Віктора Лиховитько у ворота чорноморця був призначений пенальті, який згодом реалізував Руслан Черненко. А він і приніс агробізнесу мінімальну перемогу над одеситами з рахунком 1-0. Не хочеться, звісно, все це переводити на невезіння, але ніяк цю гру інакше не назовеш. Я вважаю, що ми добре діяли, ми повністю переіграли суперника, ми знали, як вони будуть розвивати атаки, ми к цьому були готові, коли правильно ми діяли, переміщались, у команди суперника не було можливості навіть розіграти м'яч, хоча у них команда дуже хороша, вони давно разом грають, друг друга знають давно.
по качеству игры, по самоотдаче у меня нет претензий к футболистам. Я не можу сказати, що десь команди боялися одне одного, тому що і одна команда атакувала, і друга, і як Чорноморець десь міг в першому таймі забити, і ми мали момент. Ну, нам десь більше, напевно, пощастило, але, як ще раз говорю, напевно, Боженька сьогодні десь нам допоміг, і, напевно, десь ми більше хотіли сьогодні перемогти. Тому що ми знали, що сьогодні при десь навіть нічийному результаті ми можемо вже десь відвалитися від трійки лідерів, а так ми ще тримаємося, скажімо так, вкупі, і, як говорив, ми будемо боротися до кінця. Незважаючи на поразку у волочиському місцевому агробізнесу, одеський Чорноморець продовжує йти другим у турнірній таблиці команд першої ліги, маючи в своєму активі 52 залікових бали. При цьому випереджаючи на 2 очки харківський металіст 19-25. Вже найближчої п'ятниці, 21 травня, підопічний Олексія Антонова на стадіоні в парку імені Тараса Шевченка приймуть головного аутсайдера першої ліги Херсонський Кристал. Початок матчу о 19-й годині. Шістнадцятого травня на стадіоні «Іван» чергову зустріч чемпіонату України у другій лізі провів футбольний клуб «Реал Фарма». В рамках 22-го туру одеські фармацевти приймали «Таврію» Сімферополь. Обнадійлива чотирьохматчева безпрограшна серія нашої команди вселяла певний оптимізм у її протистояння з умовними кримчанами, навіть не зважаючи на те, що суперником одеситів був колектив з верхньої частини турнірної таблиці. Господарі поля краще розпочали гру, більше намагалися атакувати, а на 26-й хвилині ще й отримали чисельну більшість після того, як другу жовту картку отримав гравець «Таврії» Петро Чмеленко. Правда, до цього моменту гості вже зуміли вирівняти гру і навіть двічі влучили у поперечну воріт Дмитра Стародубця. Щодо одеських футболістів, то вони не поспішали реалізовувати чисельну більшість, а самовилучення в стані суперника у подальшому зіграло з підопічними Артема Рязанцева справжній злий жарт, оскільки на 34-й хвилині Олексій Бойко доволі несподівано вивів таврійців вперед 1-0. Ще до перерви «Реал Фарма» зобов'язаний був зрівнювати рахунок, але своїми шансами одесити не скористалися. Після перерви рисунок гри суттєвих змін не зазнав, хіба що справа до гольових моментів доходила не так часто, як того хотілося. Окрім володіння м'ячем, одесити майже нічим і не запам'яталися. А ось «Таврія» знову продемонструвала, як з кількості треба вижимати якість. На 77-й хвилині, після розіграшу стандартного положення, гравець команди гостей Андрій Барладим зумів вдруге засмутити господарів поля 0-2. А фінальну крапку в цьому протистоянні за 3 хвилини до закінчення основного часу поставив його одноклубник Валерій Доля. Так, маючи півтора тайму чисельну більшість, одеські фармацевти при цьому примудрилися пропустити у власні ворота 3 м'яча. І як наслідок крупно програти на своєму полі «Таврій» Сімферополь із рахунком 0-3. В 4 прошлих ігри ми зіграли ззаді на 0, ми не пропускали. Поэтому результат такой, ну, немножко удивительный. Ну, будем разбираться и будем смотреть, что там, как, кто сыграл, кто не сыграл, и кто там, кто-то обижался, кто-то не обижался. Ну, я уже сразу сказал, что в Ярут мы поедем, нам 15 не надо, а нам 13 будет, вот так достаточно, потому что те, кто выходит на замену, ну, защитникам, которые они сегодня дорабатывали и не выключались, им только тяжелее становилось после того, как у нас выходили свежие игроки. Поэтому, соответственно, будем делать, потому что говорить это бесполезно, надо делать коррективы. Дальше будем проводить селекцию, будем искать новых игроков, будем оставлять тех, которые, ну, приносят пользу, делают нам результат. Ну, или, как говорит наш Вячеслав Николаевич, говорит: ребята, ну, нет у вас такого мастерства, чтобы обыгрывать команды на классе. Ну, нету во второй лиге, практически нету команд, которые мы превосходили бы по классу. В всяком случае, может, там индивидуальные игроки превосходят, но есть еще командная тактика и самоотдача, и дисциплина игры. А дисциплина и порядок всегда бьет класс. Вот если мы не наладим дисциплину и порядок, когда каждый будет на своей позиции отрабатывать, и отрабатывать на 100%, не будет останавливаться, не будет не добегать, стоять, смотреть, опускать руки, ну,
Если мы не наладим, мы никого не обыграем. В турнірній таблиці одеський футбольний клуб «Реал Фарма» зберігає за собою поточну 10-ту сходинку турнірної таблиці, маючи після 18 проведених зустрічей всього 15 очок. Свій наступний матч чемпіонату у другій лізі фармацевти проведуть 21 травня в Маріуполі, зігравши проти своїх сусідів по турнірній таблиці місцевого «Яроду». На цьому наша з вами сьогоднішня зустріч підійшла до свого завершення. Дякуємо всім за увагу та до нових зустрічей в ефірі!